Доброго дня, шановні друзі! Ми проходимо тренінг «Мир у цифровий час». І саме зараз ми тренуємося, як знімати відеоролики. І в наших колег будемо запитувати, що вони думають про таку тему, як здоровий спосіб життя. Здоровий спосіб життя для мене – це в першу чергу любити себе. Це збалансоване харчування і заняття спортом. Для мене здоровий спосіб життя – це не про те, скільки кілометрів ти можеш пробігти зранку, а про те, щоб відчувати саме себе та бути в гармонії з собою, аби відчувати, коли тобі щось потрібно, і піклуватися про себе. ЗОЖ для мене – це здорове харчування, це графік роботи та відпочинку збалансований, це взагалі стиль життя. У моєму розумінні здоровий спосіб життя – це відмова від шкідливих звичок. Багато хто розуміє під здоровим способом життя відмову від шкідливих звичок та заняття спортом. Насправді, здоровий спосіб життя – це набагато глибше поняття. Це спосіб життя та мислення. Для кожної людини це щось особливе. Бережіть психічне здоров'я, адже це запорука щасливого життя та довголіття.